Ну що? Свіже повітря. Короче, бомбять мене. Випнуло світло. Тому граю з телефону. Я не знаю, тільки що робити. Я все зробив. Покажу свій дом, свій дім. Він не дуже великий, але я старався. Бо з такими цінниками грати я просто не збираюся. Таке терпіти. До речі, новий квест вийшов, думаю, треба його пройти спочатку. Привіт, не чути, як мене собаки там на вулиці гавкають, бо після бомбежки вони якось взагалі буйні. Тут, як завжди, якісь гівно продають. Мені ці треба. Цегла. Потім покажу, навіщо мені цегла треба для дома. Publish 0 is 15 shared space spells. Скільки в мене їх? Боже, як на телефоні неможливо грати. У мене один. Ну, круто. А можна інший спосіб виконати. Зробити. Убійти цей квест тупий. Та як це залізти? Боже, як можна грати на телефоні? Скажіть мені, люди, як ви граєте на телефоні? Ця гра не іграбельна на телефоні. Вона не зроблена для телефону. Не працює на телефоні. Це воно. Star Trek Recording Shared. Дивись, воно не працює. Я, мабуть, не це робив. Окей, 0 FPS. Просто нещодавно в подвалі сидів, там було дуже жарко, ой, холодно. І я використовував цю ігру, щоб телефон нагріти і себе так зігрівати. Короче, не працює воно. Китайська гра. Хоч вдома всі покажу. Спочатку треба подивитись, чи є у мене друзі вдома. І от мій дом, мій дім. Йопта. Небагато всього. Але от для чого мені цегла треба.
ще вікно закрите. Але цеглу не продають. Окей, спроба друга. Це його з читами грається. Ну, паблі. Чи вже воно пофіксило? Чи як воно працює? Це тупий квест. Минуло ще тупіше був. Опять прилетіла ракета. Дуже далеко. Я якщо ще не в підвалі сижу. Shared space. А, shared space. А я shared цей херню цю робив. Вот це shared space. Чи ні? Вот так, shared space. Star Designing. З телефону, ну з телефону легше, ніж з комп'ютера дизайнити. На комп'ютері мені там все зламало. Але не коли в тебе стоїть управління однією рукою. От як його крутити? Що, блін? Нормально розмовляє. Коротше, повиш тільки, що прилетіло, тепер у мене немає інтернету. Прикольний летсплей. Всім дякую за перегляд, всім пока.